Івано-Франківськ прийматиме турнір з таеквондо. Одна з головних спортивних подій осені відбудеться вже завтра. Виборювати титул переможця до міста завітають понад 250 учасників з різних областей України та збірна Молдови. Турнір охоплює практично всі вікові категорії. Змагатимуться як діти від 5 років, так і дорослі. Протягом 2 днів, кажуть організатори, на учасників чекає запекла боротьба. Адже цього року для них підготували нову програму, яка відбуватиметься у 3 етапи. Змагання розділяються на 3 основні види програм. Це є формальні вправи туль, це коли спортсмени демонструють техніку і перемагає той, хто, на думку суддів, зробив, виконав ту чи іншу вправу краще. Другий вид програми більш зрозумілий – це спаринг. Спортсмени змагаються, хто з них сильніший в конкретному поєдинку, хто набере більше очок. І третій вид програми – це буде спецтехніка. Це в стрибку буде закріплена дошка на певній висоті, і спортсмени будуть стрибати, пробувати дістати цю висоту. Організатори кажуть, популярність таеквондо на Прикарпатті зростає з року в рік. Такі змагання – це добра можливість для спортсменів випробувати свої сили. А ще це хороша промоція для міста. Завдяки тому, що проводяться змагання саме в місті Івано-Франківську, про це знають, сюди приїжджають, сюди готуються, сюди привозять найкращих спортсменів з інших спортивних клубів для того, щоб набути досвід. Бо змагання – це, в першу чергу, набуття досвіду. Це вміння перемагати, це вміння достойно отримувати поразку, і такі змагання гартують змагальний досвід для підростаючого покоління. В кінці змагань на учасників чекають грамоти та нагороди. Крім того, цьогорічний турнір стане відбірковим на міжнародні змагання у Молдові, які відбудуться вже у листопаді. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.